Хвала Христу! Сьогодні ми знаходимося у Буцлаві. Кожен год тут проходить урочистість Маті Божої Буцлавської. Шмат пілігриму приходить до Маті Божої. За моєю спиною йде пілігримка з Ракова. Хай добрий Бог благословить, охранцю священной водой, не вас поднять на солнце, сегодня доброе настроение, сегодня Мать Божия запрошающего нас вас. Хай вас. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Задай свою